Щорічно у Чернігові висаджують близько 65 тисяч тюльпанів, крокусів та нарцисів, що створює неймовірну красу. Чернігів в інтернеті вже називають українською Голландією, адже цибулини для вирощування тюльпанів закупалися саме там. Чернігівці підмічають, що однією з найважливіших складових благоустрою міста є його зовнішній вигляд. А подібні насадження роблять парки і сквери яскравішими. Тюльпани красиві, ні, ще це цвітуче, то друге посадять. Цвіти дуже красиві, дуже красиві. Просто йдеш по місту і клумби дуже красиві. Я вважаю, потрібно таку красоту беречь. Гордіться, що у нас такий дуже красивий город. Чернігів вже йде, позиціонує себе як місто тюльпанів. То я думаю, що ще один такий позитивний штрих до привабливості туристичного, в тому числі нашого міста, чудово. Ну і для мешканців міста теж, мені здається, що це чудовий привід взагалі вийти, прогулятися. Але при цьому Чернігові продовжують псувати клумби. Цього року з 25 квітня по 10 травня вандали знищили 633 тюльпани, 9 троянд і 13 декоративних кущів. Головний інженер комунального підприємства «Зеленбуд» Василь Кошельник каже, що квітнути тюльпани будуть ще близько 2 тижнів за умови гарної погоди. Дуже багато квітів було витоптано людьми, які хочуть сфотографуватися, а також маленькими дітьми, які йдуть, просто їм цікаво, беруть шапочку тюльпана, зривають. Ну, саме прикре це те було, що це перед 9 травня, буквально це 8 перед 9 травня були знищені клумби на Болдній горі. Тому ми звертаємося до всіх мешканців, небайдужих мешканців нашого міста, коли бачать, як хтось щось знищує нашу красу, щоб не боялися, зверталися до поліції, до муніципальної поліції, дзвонили в кол-центр і так далі, щоб пресікати, як кажуть, на корню оці випадки вандалізму. Працівники «Зеленбуду» направили до поліції вже 4 заяви з приводу псування міських клумб. А Латреліс, речниця міського відділу поліції, каже, правоохоронці фіксують заяви також від небайдужих громадян. До речі, за вандалізм чекає адміністративна відповідальність за статтею 152, за якою передбачено стягнення штрафу у сумі 360 гривень. Нещодавно в Чернігові, а саме в центрі міста, було поліцейськими встановлено особу, яка зірвала з клумби 13 тюльпанів. Це був місцевий житель. Громадянин пояснив поліції, що квіти він зірвав для своєї жінки. Чернігівці обурені подібними витівками. Деякі кажуть, що це зміниться з часом, а деякі, що треба підвищувати штрафи за подібні злочини. Вон свіжий примір. Мама даже дитина рве, мама собі робить селфі. Як вона рве квітки? Ну що зробиш? Ми так виховуємо своїх дітей, на жаль. І це, я так розумію, неприємно, і коли зірваний, неприємно, чекаєш і думаєш, що воно буде красиво, підходиш до цього, там є пару таких місцин, де зірвані квітки, неприємно. І, розумію, це не виховані, теж не виховані, просто люди, які не розуміють, що вони роблять. Це свідомість. Власне, ми до цього йдемо. Це якраз ті європейські цінності, тобто розуміння важливості суспільно більше, ніж особисто. Коли-небудь, тобто це все рівно воно потихеньку буде входити в нашу свідомість, що не треба красти, що це спільне, що це майно громади. Але, ну, розумієте, кожен в міру своєї свідомості дійде до цього рано чи пізно. Треба нам, не знаю, камеру або міліцейського для кожного тюльпана, не знаю. Така красота, вони беруть, виривають, портять. І що дітям розрішають виривати цвіти, та плохо, ужасно. Загальна сума нанесених збитків становить майже 10 тисяч гривень.